І сьогодні в нас годування. Так, беремо нашу кукурузку, вона в нас дуже гарного кольору, молоденька, і ось так лущимо. Напишіть, як ваші областінці кажуть, а ви підпишіться, поставте лайк і прокоментуйте відео. І даємо нашим курочкам, закликаємо їх. Ось так курочки наші їдять, виїдають всю кукурузку, тому ставте лайки, і в нас цікаво. Всіх люблю, всім пока.